Проект «Твоя ініціатива» платформи «Однодумці» зібрав чималу кількість рівнян, небайдужих до розвитку своєї країни та особистісного росту. Громадську ініціативу заснували ще у грудні. З того часу над її популяризацією активно працює команда фахівців. Намагаємося її зараз активно просувати і продовжувати цю роботу, ініціативу, власне, за пошуком громадської підтримки щодо європейської і євроатлантичної інтеграції і тих ініціатив, які є на місцях, щоб максимально зміцнити такі горизонтальні зв'язки між різними і людьми, і громадами, і організаціями, і спільно адвокатувати вже на владному рівні і з боку парламенту, і з боку уряду адвокатувати ці зміни. Команда «Однодумці» в рамках своєї програми працює у кількох напрямках. Твоє життя, твоя справа, твоє майбутнє, твоя безпека та твої права. Кожен напрямок потребує певних змін в силу розвитку суспільства та збільшення його потреб. І чим більше активістів працюватиме на благо суспільства, тим комфортніші у ньому умови вдасться створити. По-перше, ми хочемо вплинути на формування такого політичного порядку денного в Україні, тому що у нас є якийсь головний перелік реформ, які розпочалися. Одні з них вже дуже успішні, інші ще мають себе проявити. І обов'язково треба, щоб люди говорили про це і щоб ці реформи були в фокусі уваги громадськості нашої. Це можливо, одна головна задача. І друга – це те, що ми хочемо спілкуватися з людьми в регіонах і втягувати їх в якусь громадську діяльність, громадські проекти. Якщо вони будуть нам пропонувати якісь свої ідеї, ми беремо на себе завдання їх просувати, допомагати з адвокацією, тобто щоб ця громадська активність вона розвивалася. Якість вищої освіти в Україні, зазначає професор Києво-Могилянської академії Сергій Квіт, бажає бачити кращого. Адже закон про вищу освіту, прийнятий у 2014 році, до європейського рівня ще її не підняв. Головна ідея – це університетська автономія, академічна, фінансова, організаційна. На сьогоднішній день наші університети мають повністю таку академічну автономію, як мають будь-які університети світу. Але проблема в тому, що вони не можуть її капіталізувати. Тобто наступний крок – це зміна економіки вищої освіти або університетська автономія фінансова. Це те, що ми маємо зробити як наступний крок в реформуванні вищої школи. Звичайно, нам треба підняти якість і зменшити кількість наших закладів вищої освіти, тому що вони дуже часто мають неналежну якість. Рівне не єдине місто, яке відвідала команда платформи «Однодумці». Аби популяризувати та розповісти більшій кількості населення про свою роботу та проект, вони організували тур містами України, відвідати який зможе кожен, хто прагне змінити на краще життя в Україні та бути активним у її розвитку громадянином. Ольга Мосійчук, Дмитро Федоров, у ритмі подій.